Выше тут порабляет. Креветки, виспила. А чи виспила? Ну, ще холодне, щоб пляночки нагрілися. Варіса зроду нічого не з'їсть сама. Купили їй піло і креветок, так вона Ліночки вскармлює. Да, Варіс? Да. Їж сама. Держу. А ти їси сама. Оп, смак твої лапки. Ну не видумуй. Дитина ні в чому не нуждається. Слухай, дитина. Ну вона що, в чомусь нуждається, чи що? Ліна, ти нуждаєшся в чому-небудь? Да. В чому? Хто ще, в мороженку? Ну, є мороженка в холодильнику. Та не те, та не то. За чим ходила мама, забула. За чим? За мороженками, за вкусняшками. Так він повний холодильник. Уходила і повернулася без нічого. А ну, мамочка, дай. Кого дай? Креветка, Ліночка. Мам, почеш. Та не буду портити їй настроєння. Наоборот, піддобрись.